Всім привіт! Це Характерник. Ну і нарешті дійшли руки у мене записати відповіді на ваші питання. Недавно з'явився пост, у якому я пропонував їх давати. Ну і тепер зібрав докупи усі всі питання, які були задані і на яких я можу дати відповідь. Тобто, там частина питань, вони доволі особисті. І я на них не буду відповідати. І почнемо від таких, напевно, найраніших: чи плануєте розвивати канал далі і наскільки серйозно ви до цього ставитесь? Взагалі, задум у мене створити канал на Ютубі, він якийсь був такий доволі спонтанний. Тобто, в мене були вже записи тріумфальної арки, записи кількох оповідань Айзека Азімова, і я просто вирішив виставити на YouTube. Щоб перевірити, який буде, яка буде реакція, який буде відголос. Потім, якось, коли там були одиничні перегляди, вирішив наповнювати поступово канал і повісив туди також самотністю мережі Вішнєвського. І оскільки в мене була внутрішня потреба начитувати аудіокниги, оскільки це був дуже складний період мого життя. Це давало якусь певну психологічну розрядку, то я почав вести канал регулярно, і то, напевно, було одне з найпродуктивніших літ, один з найпродуктивніших сезонів, маю на увазі літа року, 2020 року. Ну і до, з того часу досі, мені здається, що практично частіше, ніж кожен другий день на каналі з'являлися записи. тобто, Особисто мені здається, що доволі серйозно так з часом з'явилися ідеї, щоб додати заставки, щоб включити монетизацію, запропонувати підтримувати канал фінансово. Ну, і оскільки чимало з вас, і дякую вам за це, почали це робити, тобто навіть гривнею чи там, доларом підтримувати канал, то я зрозумів, що все-таки. Можна спрямувати чимало зусиль на розвиток цього каналу, тобто, у мене було кілька занять таких, які приносили прибуток, які були пов'язані з ем, не скажу чим. Отож, я отримав можливість працювати більше над каналом, наповнювати його новими начитками, ну і досі цим займаюся. Тобто, мені здається, це дуже і дуже серйозно. Канал став новим для мене заняттям, взагалі аудіокниги, взагалі начитка аудіокниг, така день у день практично, теж стала новим заняттям і дійшло до того, навіть, що вже є навіть певна ломка. Тобто, коли кілька днів минає, а нічого не, не начитано, не записано, то якась внутрішня потреба така з'являється, поклик. Чи плануєте надалі записувати фентезі, наукову фантастику, чи є серед цих жанрів ваші улюблені книги? Так, звісно, а мене, якщо хто уже віддав наслідкує за каналом, у мене немає якогось такого чіткого плану на роки, що я буду записувати, коли. Тобто я багато в чому людина настрою. В цьому аспекті. Тобто, часто визначаю, от згадав про якийсь твір, який мені дуже подобається. Ну і хотів би поділитися з ним, ним з вами і беру і, і начитую, починаю начитувати, якщо він великий, або планую начитку на найближчий час. Щодо улюблених книг, у мене такого немає. У мене є дуже багато книг, які я люблю. Дуже багато з них мають хороші, класні, професійні начитки, і тому я за них не беруся. Ну, а ті, що не мають, вони якось змушують задуматися, можуть ці начитки створити. Тобто фентезі і наукова фантастика точно буде, тобто навіть зараз начитую Дюну, діти дюни щодо улюблених книг. Їх дуже багато. У мене немає такого, що там одна книга чи дві, три улюблені, а всі решту такі собі. Якщо книга глибока, якщо вона змушує замислитися, то, звичайно, я її люблю, вона улюблена. Цікавить в деталях технічна сторона запису читаю багато вартісних книжок, які могли б людям бути корисними психологія, саморозвиток, мотивація, але геть не тямлю, як це перетворити в якісне аудіо. Щодо технічної сторони, тут можна дуже і дуже багато чого розповідати, тобто відповідь на це питання була би, напевно, що кілька годинна. Спробую якомога лаконічніше, стисліше, висловитися. Тут взагалі в будь-якому будь начитуванні, яке перетворюється в цифру, Важливі два аспекти. Перший це фізіологічні навички, тобто голос, керування голосом, регулювання сили, глибини, різних інтонацій, дихання, зволоження, навіть ротової порожнини і багато інших, навіть правильне дихання. тобто. Це розвивається поступово, це розвивається довгий час, і над цим треба дуже активно працювати. Тобто потрібно цілий комплекс вправ виконувати фактично щодня для того, щоб отримати певний результат, який передусім буде задовольняти чаття. Я, наприклад, не сказав би, що досяг ідеалу свого голосу, своїх навичок суто голосових. Мені ще. Дуже багато над чим є працювати, тому що певні такі є психологічні блоки, передусім, які заважають з насолодою начитувати. Тобто, я з ними не те, що борюся, оскільки боротися своєю психікою це боротися з самим собою. А я, наприклад, намагаюся просто виконувати вправи і дружити з своїми, своїми зв'язками, із своїми легенями, діафрагмою. Які, власне, впливають на ці, весь процес запису. Аналізуючи, наприклад, колег чи колег-аматорів, маю на увазі, чи записи професійні, я в багатьох моментах вже відчуваю, де є людині, над чим працювати. Тобто, в деяких випадках людина читає дуже швидко, задихається, я теж колись з цим грішив. Зараз, слава Богу, психологічно воно стабілізувалося, тобто, це певний такий аспект, через який проходить етап, через який проходить кожен читець. Ще це етап певний розвиток витривалості голосу, коли через 20-30 хвилин вже не, не відчуваєш страшну втому. Тобто зв'язки, язик вони працюють. Злагодженіше і можна витримати довші записи. Ну і другий такий аспект це навички технічні, обробка звуку і те, що з ними, що пов'язане з самим процесом технічного запису. Тобто, передусім йдеться про мікрофон. Мікрофон навушників, мікрофон ем, ноутбука, наприклад, вони, чи там мікрофон телефона, вони навряд чи підійдуть, якщо ви хочете займатися. Якісним записом, якщо ви хочете писати якісне аудіо, вам потрібен, скажімо так, напівпрофесійний або професійний мікрофон. І тут вже все опирається в бюджет, тобто є мікрофони за півтори тисячі гривень і мікрофони за 15 тисяч гривень. Наприклад, на які моделі, чи які там марки я би радив звернути увагу, якщо ви орієнтуєтеся на середній ціновий діапазон, це, напевно, аудіотехніка і шур. Якщо ви орієнтуєтеся на початковий діапазон, зате доволі хороший звук, це, наприклад, Fifine. Щодо інших моделей, брендів, я не сильно в них обізнаний, тобто це три такі, які я найбільше розпрацьовував, ну і які дали дуже хороший ефект. дають. Наступна стадія це обробка звуку. Ну і тут потрібно пройти через короткий курс користування програмою Adapt Audition. Навіть з мікрофоном є чимало технічних моментів, передусім його потрібно налаштувати, тобто потрібно підібрати оптимальну відстань для від обличчя. Тобто це може бути, скажімо так, якщо у вас є непоганий штатив, якщо ви в кімнаті чи в приміщенні, яке має невелике відлуння, тобто комфортно вам читати. Я, наприклад, зараз знаходжуся в такій імпровізованій студії, тобто у мене знаходяться тут цілі такі блоки із наповнені, як це називаю, щити їх, вони наповнені спеціальною ватою, яка. Поглинає звук і яка по суті нівелює відлуння. Багато чітців начитують в кімнатах, дуже в яких звук відбувається від стін. Це створює такий таку луну, неймовірно. До речі, помітив навіть, що часто книги, які подаються як професійно начитані, вони теж мають у це сильне відлуння. Ну і мені трохи дивно, як студія, яка там продає цю книгу за гроші. Вона не подбала про, власне, це звукоізоляцію, звукопоглинання студії. Тобто найпростіший варіант це розташуватися в кімнаті, в якій є великі штори, в якій є багато м'яких меблів, подушки, і, власне, тоді менше-більше відлуння нівелюється грубий килим, тобто чим менше голих стін і меблів з. Гладкими поверхнями. Потрібно налаштувати мікрофон під себе, тобто визначитися, як ви читаєте. Я, наприклад, читаю прямо у мікрофон, тобто у мене дуже невелика відстань від обличчя до мікрофона. Це, дає, це значною мірою нівелює відлуння, і воно дає чудовий звук в плані передачі всього діапазону тонів голосу. Можливо, це. Впливає на запис деяких звуків, типу «б», «п». спеціально потрібно підлаштовуватися, щоб вони не сильно били по слуху, може, когось і б'є, але зараз, наприклад, на даний момент цей запис здійснюється такою методикою, яка мені здається оптимальна, яка, принаймні, найкраще, що в мене вийшло. Тобто я пробував начитувати із півметра, було так собі, дуже фонило. Відлуння відчувалось навіть навіть при щитах звукополинаючих елементах. Не знаю, як мікрофони інші будуть реагувати на підключення. Тобто є дуже різні типи підключення. Два основні це через спеціальний, спеціальне додаткове живлення. Це більшість професійних мікрофонів. У мене мікрофон USB, який підключаю прямо до мобільного телефону, оскільки він у мене чомусь. Некоректно працює з ноутбуком, з ноутбуками навіть. Тобто, можливо, це від моделі залежить, не знаю, який ви виберете і з яким буде, будете працювати. Але в будь-якому разі потрібно пробувати, тобто навіть якщо ви будете десь там купувати мікрофон, то одразу ж переконайтеся, що ви все до нього купили, і коли ви освоїте власне програму. Едап Audition, наприклад, є інші аналоги, то ви зможете коригувати звук, ви зможете пришвидшувати запис, сповільнювати його, коригувати шуми і здійснювати компресію звуку, але це вже досить м такі просунуті речі, які обов'язкові, якщо ви хочете досягнути цього якості в аудіо. Ну а потім починаються вже суто психологічні моменти, коли ви. Будете пробувати себе у начитці, будете відчувати, що вам бракує, що, які у вас є плюси, мінуси в суто в ваших методиках. Ну і радив би бути до себе самокритичними, тобто вірити, що вдасться досягти кращого, але водночас не вважати, що ваш голос це щось супервинятково досконале. тобто Удосконалювати його, займатися саморозвитком. А, ну, власне, ви мотивації, е, по мотивації психології саморозвитку книги збираєтеся начитувати. Чи ви плануєте начитувати сучасну українську прозу? Тут відповідь така двояка: більше ні, ніж так. Тобто я намагаюся не начитувати книги, які. На повну силу захищаються авторським правом, оскільки це би порушувало правила Ютуб, тобто сучасна українська проза, вона по повній програмі захищається в Україні авторським правом і тільки з дозволу автора і видавництва можна було би це робити. Інший момент, що багато з цієї прози, сучасної української літератури, вона так чи інакше вже знаходить. Своє виявлення в книгарнях в вигляді аудіокниг, тобто той самий Жадан, наприклад, багато інших авторів. вони або самі не читають, або вони передають права читцям, які здійснюють аудіозапис цих творів. У мене є кілька варіантів, тобто кілька задумів щодо сучасної української прози, і я в одному з наступних питань відповім на це. Але... Загалом та відповідь ні. Тобто тільки якщо мені твір особливо подобається, якщо мені вдасться взяти дозвіл і в автора, і у видавництва. Тут одразу кілька питань. Питання перше: чи збираєтесь начитувати щось для дітей? Звичайно, я цим вже займаюся доволі тривалий час. Навіть зараз в цей такий певний проміжок між Умовно кажучи, серйозними книгами. З'являється практично щодня на каналі Казочка у вечірній час. Тобто для дітей уже зібралося під сотня, напевно, казок різних історій. До речі, деякі унікальні, які досі не, не перебувають на каналі, є на телеграм-каналі, тобто на Ютубі їх наразі немає. Раджу. Кому це цікаво перейти в описі каналу, є посилання на телеграм-канал. Є цілі твори, такі як Астрід Лінгрен, одна з моїх улюблених дитячих письменниць. Кілька її аж три твори начитані і знаходяться на каналі. Це, наприклад, також Потеряна. Наразі триває другий том. До речі, Ролінг виклала у вільний доступ Тому й Гаррі Поттера, і мені здається, вона буде зовсім не проти, що відбуваються такі озвучення, їх вже є багато з півдесятка або навіть більше. Сподіваюся, що моє буде не найгірше. Питання друге: в якому жанрі літератури подобається працювати, мені подобається в багатьох. Тобто тих, які мені улюблені, близькі, це і дитяча література, про яку було перше питання. Також це різна психологічна література, фентезі, фантастика, драматичні твори, тобто доволі широкий спектр є жанрів, які мені близькі, і я бачу, що вони мені вдаються, тобто є стимул продовжувати працювати. Питання третє. Розкажіть про книгу, яка далась вам найскладніше або найлегше в начитці? О, щодо найскладнішої, напевно, це була Тріумфальна арка, яку я записував не один місяць і навіть набагато довше, ніж записував, я обробляв звук. Я дуже довго мучився з обробкою звуку і з пошуком аудіосупроводу, музичного супроводу. Спецефектів невеличких. Ну й найлегше, найлегше, напевно, далася мені повість з роман Замяті на ми. Він був якось такий начитаний на піднесенні винятковому і якось так. Чи подобається вам тема Південної Африки? Чи маєте у планах начитати Луїбу Сеннара Капітан Зірвиголова або Вілбура Сміта? Мені подобаються теми пов'язані з. Тобто, різнопригодницька література пов'язана з Африкою, зі Сходом, з Китаєм, Індією. Дуже хотів би начитати а, це зараз, здається, Тарціані. Журналіста, який для Шпігеля цілий цикл статей підготував, які стосуються Китаю, наприклад, там Заборонена Брама і Мірослава, Мірослава Стінгла, який теж дуже багато досліджував різні аспекти цих континентів. Однак я не зовсім впевнений, що ці твори вони є українською мовою, я їх слухав іншими слов'янськими мовами, переважно польською і чеською. Щодо Луї Босенара, це новий для мене автор. З назви, можу припустити, що це пригодницька література, вона мені теж близька доволі, тобто все можливо. Вілбура Сміта я слухав його трилогію Присвячену давньому Єгипту. Це часької звучало Жіка Богу, тобто ріка богів. І Наскільки я знаю, вона не перекладена українською. На жаль, може, коли дійдуть руки перекласти окремі фрагменти з англійської, і тоді з'являться вони на каналі, як ем, в рубриці Абсолютні унікати. Якщо є інші твори, то я пошукаю їх, мені дуже подобається цей автор Вілбур Сміт, ем, ну і все можливо. Чи плануєте читати аудіокниги Стівена Кінга, цікавить саме трилер Мізері? Стінга я... Кінга я дуже багато читав, не те, що читав, слухав, в тому числі кілька романів, присвячені темній вежі, присвячені а, твори а, Кополу, цикл, не циклу роман, роман а, Копол стається так, бо чеською це звучало под куполі. Теж чимало інших, які, чесно кажучи, злилися в мене в пам'яті в один якийсь такий супер-мега попсовий, значною мірою зліпок. Тобто мені подобається Кінг, але як не дивно подобаються його короткі оповідання. Що стосується його заслужених, Дуже відомих, популярних творів, то переважно ні. Тобто з часом, прослухавши багато-багато десятків годин Кінга, у мене склалося враження, що він, це автор, який значною мірою чи то свідомо, чи то несвідомо експлуатує таку річ, як доволі заяложені. Схеми побудови сюжету позитивних, негативних, нейтральних героїв, переходу від, кар... від е... сцени до сцени, і воно якось з часом вже настільки проїлося, що мені здається, що великі книги Кінга вони не з'являться на каналі. Однак у мене є кілька чудових оповідань Кінга, які я слухав, пригадую, наскільки пригадую, польською. І, як не дивно, я їх не можу знайти, навіть як вони звучать англійською. Це оповідання пекло, чистилище, здається, про подружжя, яке їде в машині, і, власне, начебто потрапляє в певний такий цикл, безкінечний. цикл, по, не те, що побуту рутини, і. Гаразд не буду розкривати якусь суть цього, але це порівнюється ця рутина з таким чистилищем чи, чи пеклом. І одне оповідання, яке я дуже хотів начитати: Щасливиця про жінку-прибиральницю, яка виграла у яка знайшла монетку 25 центів, четвертак. І з цією монеткою почала вигравати, отримала неймовірне щастя, але теж не можу знайти навіть англійською, як буде м, назва цього оповідання, щоб знайти, уточнити, чи є український переклад, чи є ем, тексти, доступні англійською, що трилера Мізері ні не знаю, не читав, на жаль, чи на щастя, якому виданню надаєте перевагу електронному чи паперовому? Більше електронному. Є кілька книжок, які я не бачу інакше як в папері. Однак 99,9% я бачу або в вигляді аудіокниг доступними мовами, тими, які я знаю. Ну, найбільш, напевно, зараз розповсюджений варіант це англомовна аудіокнига, також іншими слов'янськими, крім російської, звісно. І щодо текстів. Так само. Тобто електронний варіант, він для мене особисто зручніший. Хоча мої однолітки, наприклад, більшість все-таки надає перевагу паперовому. Питання друге, скільки книжок вирішили не дочитувати чому, якщо такі є? Є такі, і вони, скажімо так, ем, я вже навіть не пам'ятаю які. Їх доволі небагато, не дочитував їх. Чи швидше не дослуховував, тому що вони мене розчаровували, вони були дуже простими в сприйнятті, вони були доволі примітивними. Це, наприклад, з таких, що пам'ятаю, цикл Братство Дубового листу, але це вже кваліфікується як підліткова література. Останнє тому я не дослухав, хоча перший мені сподобався і автора, на жаль, не пам'ятаю, хоча не знаю, чи перекладені взагалі ці книги українською мовою. Ну і так, є такі, але, скажімо так, певною мірою я себе бачу навіть книжковим гурманом. Тобто я читаю опис, читаю коментарі ем, до книги перед тим, як її починати читати або слухати. Переважно слухати. Ну, якщо, звісно, книга здається інтригуючою, я її починаю читати, переважно то дочитую або дослуховую. Колись питав про озвучку книг Юрія Щербака, а саме час «Смертохристів» в міражі 2077 року і всю трилогію взагалі, чи є це в планах? Чи плануєш на озвучку щось із творів про війну 2004-го, а то такий, як Іловайський щоденник. Романа Зіненка, чи щось подібне. Щодо Іловайського щоденника, я чув про цей тевір, я спеціально шукав переліки книг, які а, стосуються українсько-російської війни, яка вже восьмий рік іде. І у мене до мене навіть писав, здається, один військовий, який її видав книгу, пропонував її озвучити, але. Якось і руки надійшли її а, зачепити навіть, тобто перечитати. Хоча, чесно зізнаюся, мені якось не дуже був комфортний стиль викладу думок в цій книзі. Про Іловайський щоденник я багато чув. І, на жаль, наскільки пригадую, в книгарнях його вже немає. Треба подивитися, чи є він у вільному доступі. Ну, і чи Роман Зіненко мені дозволить озвучити? Якщо дозволить, дозволив би, то так, звісно, події Ловайського котла мені болючі, мені близькі, і я хотів би щось озвучити про війну на Донбасі. Щодо Щербака, пригадую, що я десь бачив записи, аудіозаписи Часу смертохрестів, Христів, чи то навіть на Буку, чи то аматорські. Тобто я якось як увімкнулося мислення офіціанта. Коли щось завершене, то воно викидається з пам'яті. Коли я побачив це, то якось галочка була покладена, що цей твір не потребує озвучки. Скажімо так, якщо він не озвучений, то можете поправити мене в коментарях. Я спробую познайомитися з цим твором, і все можливо. Це український автор, тому подивимося, наскільки, з точки зору авторського права, буде можна озвучити цей твір, чи, він, чи автор не буде проти видавництва теж. Тобто, це все дуже і дуже непевне. Чи будуть аудіокниги про Шерлока Холмса, чи, скажімо так, Голмса, уже є одна, з'явилася вона минулого року на річницю каналу Знак чотирьох». Наскільки пригадую, колеги-аматори вони озвучують чимало про Холмса чи Голмса. і є чимало записів і професійних, тобто озвучених акторами, і навіть на абуці є пару книжок про Голмса. Однак, звісно, Конан Дойль написав про Голмса дуже-дуже багато. Тобто, потенційно будуть мені як таке певне детективне читиво, легке. Голм сподобається, тобто можна, звісно, з великою імовірністю розраховувати, що в майбутньому книги про нього з'являться. Напевно, найбільш прості для відповіді питання. Питання перше. Чи є у ваших планах зробити аудіокниги Дмитрія Глуховського? Були до певного моменту. Знаю, що це автор. Опозиційний до путінського режиму, його активно і озвучували, і переносили в інші площини відео а, різноманітних навіть аудіоспектаклів, поляки і чехи, і ром, усі романи Глуховського з серії Метро, Я прослухав чеською. І вони мені, скажімо так, сподобалися в тому плані, в тому плані, що написані талановито, атмосфера в них хороша, однак не так давно, а якщо точніше, взимку, за них планував узятися мій колега, який веде канал Комора Творця, Аудіокнига Фантастика. Він розшукував їх паперові версії, їх переклади українською. Ну і я, скажімо так, якщо людина, якщо друг взявся за, за це, тобто я вже не буду сюди пхатися. Тим більше, в себе у мене є чимало варіантів для озвучення інших, тобто Дмитрія Глуховського, швидше за все, не буде. Питання друге: також цікавий твір. Пікнік на обочині. Чи буде в майбутньому аудіокнига цього твору? Ні, не буде. По-перше, тому що російською не начитую. По-друге, тому що є м -м, запис Євгена Перепалиці, пікніка на узбіччі, і він доволі хороший. Мені подобається, мені здається, що м -м, його достатньо для більшості слухачів. Мені подобається цей твір. Стругацькі вони такі специфічні. Далеко не всі твори їх подобаються, але пікнік на узбіччі подобається, і я не збираюся записувати свою версію аудіокниги цього твору. Питання третє на рахунок коміксів, чи будете ви їх озвучувати на відео зі змінними картинками? На жаль, ні. Чи на щастя, ні, тому що у мене банально доволі мало часу для того, щоб сидіти в. Едап прем'єрі і створювати цей звукоряд, синхронізований з відеорядом. Ну і я особисто не фанат коміксів, тобто я не буду їх озвучувати. Хоча, ну, це станом на зараз. Тобто, в майбутньому може все змінитися, хоча шанси на це невеликі. Ви не дивлячись на те, що ви роблячись. Роблячи аудіокнигу українською, втрачаєте велику російськомовну аудиторію, тим самим підняття каналу в рейтингах та алгоритмах Ютуба ускладнюється в рази, канал аудіокниги української від характерника не буде розміщувати в себе російськомовні записи. Я взагалі не робив жодного запису російськомовного, оскільки я в побуті так взагалі не розмовляю російською, хоча. Умовно знаю цю мову, оскільки такі реалії українського сьогодення. А у мене є деякі озвучки іншими слов'янськими мовами, чеською, польською, білоруською, як проби. Але російською ні щодо Ютубу алгоритмів рейтингів. За рейтингами я не женуся, тобто я не збираюся спеціально вчити російську для того, щоби. Підніматися в російських рейтингах, ну і тим більше це прямо суперечить моїм якимось особистим принципам. Щодо алгоритмів Ютубу, тут питання в іншому. Ютуб дійсно значною мірою дискредитовував українські канали, тобто він до них погано ставився, але увага до останнього часу із вибухом війни. Я помітив, що Ютуб дедалі більше просуває окремі відео з нашого з вами каналу, і доволі мені не зрозуміла логіка просування того чи іншого відео, але я бачу, що це відбувається навіть коли за якийсь день-два накручується кілька тисяч переглядів. Окремих казок, тобто доволі таки специфічного контенту. А якщо брати там серед останніх Ліну Костенко чи того ж самого Франкла, то теж Ютуб поставився доволі прихильно з його алгоритми, так, на які моляться дуже багато ютуберів. Мені здається, що ситуація змінюється. Я отак час від часу навіть заходжу на маніфест. І переглядаю колег з рубрики аудіокниги, і я бачу, що в них теж ситуація змінюється, тобто їх дедалі більше переглядають, знаходять, ну і рейтинги їх ростуть. Тобто тут, можливо, ви й помиляєтеся. Україномовний контент він дедалі більше знаходить визнання на Ютубі. Гаразд, це вийшло доволі тривала така. Відповідь на усі питання, на які я вирішив відповідати. Якщо будуть з'являтися ще питання під постом відповідним, то буду, можливо, начитувати, то, що начитувати. це все було, звісно, експромтом, тобто буду записувати м наступний випуск QA. Бережіть себе, слухайте українське, слухайте, якісне, не. Будьте бидлом, яке ходить за різними рейтингами, і тоді, можливо, в нашій державі щось зміниться на краще. Воно вже починає мінятися. Але мені здається, що все-таки в порівнянні з першим місяцем війни, повномасштабної, ці зміни чомусь потрошки загальмовуються. Можливо, це органічно, можливо, ні. Ще кілька питань якимось чудом не потрапили мені на очі, коли я відкрив у спільноті цей свій допис. Можливо, це проблема Ютуба, можливо, сортування коментарів. Відповідаю на них окремо. Скільки часу займає озвучення середньої книги 350-400 сторінок? Скажу одразу, що це все дуже залежить від того, наскільки багато тексту на кожній сторінці. Тобто іноді, на одній сторінці певної книги може поміститися навіть чотири сторінки іншої книги. Тобто, це все дуже відносно, ну, в середньому це займає від. Від 10 до 15 годин приблизно чистий запис. Запис сирий займає ще десь плюс 20%. І ще так два рази потрібно часу, щоби, а, обробити звук, щоб накласти ефекти, які би там не були, тобто навіть на якісь найпростіші. Тобто знайти записи певні мелодії, пісні, продумати, які має бути їх послідовність, в яких фрагментах вони повинні звучати, підігнати їх гучність в цих моментах. І, отож, десь так чистовий запис 15 годин, він передбачає десь так 45-50 годин роботи. Знову ж таки, це все дуже відносно, бо, наприклад, робота над Орвелом 1984 у мене зайняла, іноді займала по годині на 5-6 хвилин. Якщо були місця, де потрібно було накласти дуже багато спецефектів, підігнати їх, простежити, щоб вони звучали. Якомога краще, якомога відповідніше на відповідному рівні, накласти на ефекти, на спецефекти, на певні звуки, окремі спецефекти, іноді їх розробити з нуля. Тобто це все займало дуже і дуже багато часу. Це, напевно, твір, який у мене забрав найбільше сил. Тоді я відходив від коронавірусу, і в мене було трохи часу, щоб зайнятися суто такою технічною роботою, оскільки. Начитувати було дуже втомливо і важко. Які книги з начитаних і ще не начитаних ваші улюблені? Усі, практично, книги, які я читав, начитав, які я розмістив на каналі, вони мені подобаються. Е, ну, як я зауважував раніше відповіді на попередні запитання? У мене немає улюблених книг і книги. Е, Великий масив книг, які мені подобаються. Тобто у мене немає такого, що я вирізняю певні позиції, оскільки ще з дитинства навчений читати дуже багато і добирати, скажімо так, смакувати літературу. Але в той же час е якось навіть п'яти в 5-10 я не можу вмістити перелік всіх улюблених. Мені подобаються і трейлери, мені подобаються і пригодницькі книги, література 19 століття, і в той же час окремі, хоча набагато менше, зразки сучасної літератури, і, скажімо, таких найбільш відомих прізвищ, наприклад, подобається, ну, наприклад, з цього таки жанру фентезі. Теж мені дуже подобається. фантастика подобається, і драматична проза, інтелектуальна проза. Тобто, із таких категорій. Скажімо, фентезі довгий час слухав Брендона Сандерсона, його цикл Хроніки Борисвітла. Здається, крім останнього тому, прислухав весь архів Борисвітла, тобто, англійською. англійською, польською. Ну, на жаль, українською тільки перший том перекладений. Якщо, наприклад, брати якусь класику, то це і Желязний, і Азімов, і інші з драматичних творів, наприклад, той самий Вішнєвський, кого я начитав Самотність у мережі. Хоча зараз є набагато кращий запис від групи акторів, на Абуці рекомендую. Я схоже, Рекомендую і рекламую Абук дуже сильно цікаво, чи вони мене колись прорекламують і, і мій канал. Чи були коли-небудь проблеми з видавництвами, книги яких ви начитували щодо авторських прав? Щодо видавництва і авторського права, намагаюся діяти в сфері, скажімо так, дотримання законодавства. У мене жодного разу не було з жодним видавництвом щодо жодної книги. Ніяких проблем. Це тому, що левова частина усіх начиток була зроблена за виданнями радянського часу, і тоді авторське право функціонувало по-своєму. Тобто ті держави вже немає, і ті позиції вони фактично не захищаються. Іноді мені трапляються до рук певні позиції, які є у вільному доступі, причому роками. І які не мають якихось явних ознак, тобто, іноді я не знаю навіть, звідки це, чи це видана книга, чи це авторський переклад когось із користувачів інтернету. Іноді мені, як, наприклад, з циклом Дюна, пані Наталія, дякую вам велике, потрапляють версії версії окремі перекладачів. Тобто, мені здається, що вони відрізняються від Офіційних видань, тобто вони не захищаються авторським правом як, як, як ці видання з клубу сімейного дозвілля, якщо не помиляюся. Останнє питання. Дуже хотілося послухати трилери таких крутих письменників, як Ю Незбіо та Жан Кріс... Крістов Гранже. Може, маєте в планах. Несбіо є, причому зовсім недавно прослухав чеською його. Кілька романів з цього циклу детективного, тобто упир, ну і продовження там таргани і так далі. А Щодо Гранже, це тільки є в планах з ним познайомитися. Тобто, я не знайомий ні з фільмами, як писали за його творами, ні з його книгами, теж детективними романами. Можливо, колись і з'являться у планах. Сподіваюся, що цей перший випуск Q&A, він вийшов якийсь змістовний, що підозрюю, перетягував в певні моменти час, але намагався говорити, висловлюватися якомога лаконічніше. Якщо у вас будуть з'являтися ще питання, можете їх давати. Я намагатимусь відповідати на них. Ну і організую наступний такий випуск, коли буде 20 тисяч користувачів. На цьому все. Усім зичу спокійних вихідних. Ну і почуємося на каналі.